А то що сам віддав? А саме що тобі то зал? Знав, знав. І да імаш все, що? Що і як будеш? Це на комісію. А нема що всяко місце відділ? Ба нема, ба знав, де нема поєм. Баш лако лєп, а ово ти фантастично місце зал. Не, ово місце, значи ово само... Ба баш зато маш. Знаш, овде, пази, овде двоє могу да пеці. Да. Znači dvoje mogu da je jedan da se zavaja slovko tamo s leve strane pošto je izvodno, yes. Ovaj je uzvodno da, da baca dubinke, dubinke i da... Dubinke i super. I to super. Zato se varam.